Українські журналісти закликають міжнародну спільноту підтримати зміни, які чинять політичний тиск, зокрема на телеканал NewsOne. Його, я нагадаю, намагаються позбавити ліцензії Нацради із питань телебачення та радіомовлення. Подробиці у матеріалі. Журналісти кількох телеканалів сьогодні зібралися біля посольства Німеччини в Києві. Медійники просять іноземне представництво не залишати поза увагою ситуацію зі свободою слова в Україні. За підписами всіх працівників редакції, звернення до посольства передали журналісти телеканалу NewsOne. Спробу Нацради з питань телебачення анулювати ліцензію мовник розцінює як політичний тиск. Для того, щоб вони звернули увагу на ситуацію зі свободою слова, зокрема відносно нашого телеканалу і рішення Національної ради з питань телебачення та радіомовлення звернутися до суду щодо анулювання ліцензії. Ми вважаємо це політичним тиском. Також ми з іншого боку звертаємо на велику активність радикальних груп і їх нападів на наших журналістів. І ми хочемо звертатися до інших посольств інших країн, зокрема і Європи, і інших інстанцій, це Європарламент і ОБСЄ, для того, аби вони звернули на це увагу і у межах своїх повноважень допомогли нам зберегти свободу слова в Україні. Закрити телеканал Нацрада вирішила за висловлювання гостей телепрограм, які нібито розпалюють ворожнечу і ненависть. Спроби втрутитися в роботу мовника розпочалися торік з позапланових перевірок і штрафів, які NewsOne оскаржує в суді. Позов щодо визнання незаконними та безпідставними дій Національної ради сьогодні почав розглядати столичний окружний адмінсуд. Акт моніторингу складено з грубими порушеннями інструкції про порядок проведення перевірки. Не відображено, що це за перевірка. Головне, не відображено, а в чому вбачаються ознаки порушення законодавства. Вважаємо, що оскаржуване рішення відповідача є протиправним, прийняте з грубим порушенням норм законодавства України, без належних на те правових підстав, на підставі доказів, які не можуть вважатися допустимими. Звернення до суду у зв'язку зі спробою анулювання ліцензії вже підготувала міжнародна редакційна рада, до якої входять і депутати Європарламенту.